Сьогодні я купив кусачки для нігтів. Зроблено в Україні. Торгова марка Stalex. Коштують близько 160 гривень, це десь близько 4 доларів. Так, як воно називається? Точному. Кніпсер. Кніпсер з контейнером для нігтів. Тобто, з яким контейнером? Контейнер є? Україна, товариство Stalex. Тут пилочка для нігтів є. О, і ось допилочка для нігтів, таки захищена. А де ж контейнер, собственно, для нігтів? Цікаво. Що ж, будемо використовувати.